Ну і при цьому німецьке видання Bild пише про те, що аби зупинити Путіна, в Україні не вистачає солдатів. Німецькі експерти критично оцінюють мобілізацію в Україні, адже попри загальну мобілізацію, кажуть, лише 15% українських військовозобов'язаних реально воюють. Експерти зазначають, що мобілізація в Україні йде надто повільно, вибірково, коли солдати, що провели на передовій 2 роки, вже надто виснажені, щоб ефективно воювати. Так, експерт ЄС з оборони Родрік Кізеветер зауважив, що призов в Україні має бути більш справедливим і передбачуваним. Водночас екс-чиновник Міністерства оборони Німеччини Ніко Ланге вважає, що президент Володимир Зеленський має призвати до армії більше молодих людей, адже вони краще переносять надважкі фізичні навантаження на фронті. І про цю тему, можливо, встигнемо зачепити ще декілька тем, про які пишуть в цьому ж напрямку західні видання. Поговоримо зараз з Олександром Мусієнком, керівником Центру військово-правових досліджень. Пане Олександре, дякую дуже, що дочекались цієї розмови. Довелось трішки почекати, сказали мені редактори. Радий вас бачити, чути. Слава Україні! Героям слава. Пане Олександре, ну от оця історія зі статтею в Bild про те, що всього 15% військовозобов'язаних в Україні воює. Чи може це реально бути правдою? Чи дійсно це так? Ну, я скажу, що воює насправді більше і зараз проходить, тому що зараз розпочалися ротації. І далеко не тільки 15%, ну, мається на увазі взагалі, якщо ми візьмемо всю армію, яка зараз є у нас на сьогоднішній день, то, в принципі, на сьогоднішній день у нас воює близько 35-40%. Ну, на сьогоднішній день на передовій з тих, хто мобілізований. З тих, хто, якщо ми рахуємо військовозобов'язані безпосередньо, а це від 18 до 60 років, як рахують? Треба розуміти механізму і методику обрахунків. Якщо рахувати від 18 до 60, то буде 15%. Ну, 15-20, це дійсно так. Але ж ми маємо розуміти, що вік у нас на сьогоднішній день, з якого мобілізують тих же військовозобов'язаних, він буде з 25 років. Ну, от коли набуде закон чинності 18 травня, до цього був 27 років, фактично, до 60. Відповідно, ми ще віднімаємо категорію. Зараз було від 27 до 18, ну, зараз буде від 25. Тому, звичайно, якщо виходити з цих міркувань, з того, що не всі мобілізовані, не всі українські військовозобов'язані є мобілізовані на сьогоднішній день, тому що військо потрібно якомусь утримувати, і 100% і не буде, треба розуміти взагалі, щоб всі були. Тому що треба комусь виконувати функції важливі для економіки і в тилу, і для інфраструктури, і для інших об'єктів. Ну от, власне кажучи, ну тобто тут питання в тому, я розумію, що зараз на Заході був певною мірою такий тренд, що потрібно мобілізацію в Україні посилити. Мовляв, це призведе якраз до того, що, ну, скажімо, буде інструментом додатковим для стримування ворога. Але все відбувається, до речі, логічно і послідовно, як мені здається. Буде зброя, будуть сили і засоби, відповідно, і мобілізація триватиме. Тому що дуже цікаво, коли ми говоримо і робимо підходи такі, що давайте мобілізацію посилювати, але при цьому у нас були місяці, коли ми обговорювали, що нам не вистачає боєприпасів, не вистачає снарядів, і ми чекаємо підтримки від Заходу. І тут треба бути послідовними, що якщо Захід забезпечує, надає потреби, а нам же ж треба озброїти ці підрозділи, тоді, відповідно, і триває мобілізація. Більше того, я впевнений, що з тим, що зараз пішла допомога від Заходу і від наших європейських партнерів, то можна сказати, що і це впливатиме більш позитивніше, ніж той стан, який був до цього. Принаймні, це знімає одне проблемне питання, яке можна було почути. А от зараз мобілізують, а чи буде чим воювати? Тепер можна відповісти так, воювати буде чим, тому мобілізація має продовжуватися. Одна з відмазок, так би мовити, яку деякі люди використовували, ну, вона знімається, по суті. Але з іншого боку, пане Олександре, про це теж, до речі, зазначає журналісти видання Bild. Але ж, чи встигнемо ми, скажімо, навчити? Добре, західне озброєння там, зараз техніка буде надходити. А чи встигнемо ми
Як швидко ми могтимо навчати людей, ми, ну, я маю на увазі, так, в Збройних силах, інструктори, зокрема, навчати людей користуватися цим озброєнням, технікою, чи недоречно було, я розумію, що, ну, там, заднім числом думати немає особливо сенсу, але все ж таки, чи це не відтягує, скажімо, можливості знову ж таки якихось активних наших дій на фронті в зв'язку з тим, що зараз, добре, озброєння, там техніка приходить, але це займе ще якийсь час для навчання нових людей, які будуть зараз приходити у військо? Ну, справа в тому, що це процес, який продовжується, він постійно триває. Він триває в Україні, він триває на полігонах країн НАТО. І в ці дні так само йде навчання наших підрозділів. Тобто це постійно те, що відбувається. Зараз командуванням переглянуті деякі рішення в бік того, що якраз підготовці потрібно приділяти більше уваги і часу. Зрозуміло, для того, щоб були кращі підрозділи якраз навчені. Тому цьому, звичайно, що приділяється увага, я думаю, буде приділятися ще більше. Щодо того, розумієте, встигнуть до чого? До активізації зараз, скажімо, ситуації на фронті, ну, деякі підрозділи встигнуть. Тобто деякі будуть навчені і поповнять існуючі бригади. Ті, хто займе, скажімо, посади саме в бойових бригадах, хто займе позиції. Деякі будуть продовжувати навчатися. Зараз, в принципі, є бригади, які приходять після відновлення, приходять з пунктів постійної дислокації, і вони будуть здійснювати ротацію підрозділів, які вже тривалий час на фронті, і це абсолютно правильно. Тобто певні дії вони вживаються, вони рухаються так, як вони можуть рухатися за поточних умов, але звичайно, якщо ми беремо питання з точки зору того, якщо людину зараз мобілізували, чи встигне, наприклад, в травні повоювати там десь, я думаю, що ні, тому що потрібно більше приділяти уваги підготовці, це дуже важливо. Тому це процес, який продовжується. Щодо травня, то там ціла низка видань, там і Financial Times, Washington Post, здається, пишуть, так, акцентують на тому, що на кінець травня, на червені готує Росія великий наступ. І от пишуть про те, що однією з цілей є Харків, безпосередньо Харків, також про те, що під загрозою Одеса, зокрема, сьогодні навіть Ілон Маск там написав якийсь твіт, що Одеса точно є ціллю росіян, а хтось навіть пише про можливість нового наступу на Київ. Як ви оцінюєте, пане Олександре, ці загрози по згаданих конкретно напрямках? По-перше, я можу сказати, що можна оцінювати і фіксувати збільшення кількості військ на території Білгородської області, створене угрупування «Сєвєр», з якого формування одного угрупування Курськ. Відповідно, це угрупування, воно фактично, воно невелике поки що наразі. Мета цього угрупування – це діяти на Харківщині і на Сумщині, я думаю. Тобто атакувати українське прикордоння, і Росія буде пробувати прориватися на Харківщину, але це не пряма атака на Харків. Вони не будуть атакувати прямо Харків, вони будуть пробувати брати Харків на півоточення і будуть вести бої на території Сумщини з метою відтягування наших сил туди, сковування там наших підрозділів. І Росія хоче для нас створити зараз оперативно-стратегічну дилему. Де нам діяти? Вони думають, що у нас не вистачить можливості в українських військ діяти однаково на всіх ділянках фронту. І якщо вони будуть здійснювати потужні атаки, хоча в них теж не так багато сил, але вони будуть пробувати, тоді, поки нам надходить зараз ця допомога, вона ж в процесі надходить, ми можемо фактично обирати напрямки. Ми будемо в ситуації того, що або відходити на певних позиціях, відповідно, або ворог буде фактично протискатись. І якщо ми говоримо про те, що треба буде прикрити північний схід, це може означати, що відступ і відхід з певних позицій на Донеччині може виглядати як неминучим і, в принципі, виправданим варіантом за цих умов. Ну, це тимчасовий захід для того, щоб зберегти боєздатність українських сил і для того, щоб давати відсіч ворогу. Що стосується Одеси, я не думаю, принаймні на сьогоднішній день немає підстав говорити, що там є ударні угрупування. Що стосується Києва, ну, я думаю, що якщо тими угрупуваннями, які діють там на кордоні з Сумщиною, вони будуть прориватися і пробувати, до Києва цими угрупуваннями точно не дійдеш.